Я сьогодні на прийомі за дорученням керівництва АБС Татарова має прізвище Олег Юрійович Свадь, заступник начальника головного слідчого управління Міністерства внутрішніх справ. Готовий висловити ваші рекомендації. У межах компетенції Андрій Юрійович Свадь. Так, ми взагалі чекали, що у нас буде заступник міністра приймати сьогодні вести прийом, так як написано на вашому сайті. Із головного слідчого управління. А дайте доручення, що вам доручили. Будь ласка, і ваше посвідчення. Посвідчення в мене знаходиться на робочому місці. Ладно, доручення дайте. Так, доручення я отримав пункт. Друге. Третє по графіку сьогодні прийом також керівництво головного слідчого управління, яке я сьогодні тут представляю. Я думаю, що я буду компетентним відповісти на деякі ваші запитання. Якщо я не зможу відповісти на них, зрозуміло, я їх озвучу керівництву і відповідним чином буде надана вам інформація згідно з чином законодавства. Ну, у нас же усні питання. Ну, так, саме слухаю, так. Але після того, як ми їх оголосимо, ми хочемо, щоб ви нам усні наші питання зареєстрували, здавали номер вхідного. Зараз тоді я запрошу представника, яка сідає до вас записку, реєструють, так? Мобільники поставте на дозвучку, то я не поставив. Да, мобилочки, вот, вот это. Открытые. Ну, ладно, да.